Він був одним із найбільш популярних професорів історико-філологічного факультету Петербурзького університету. Його лекції відвідували студенти всіх факультетів, а він сам для своїх слухачів був уособленням всієї величі, еластичності та монументальності античної культури, констатував його сучасник, відомий культуролог та історик. Тадей Зеленінський. Слава Україні! Уродженець села Скрипчинці, тодішній Канівський повіт Київської губернії. У 10 років малого Тадея відправили на навчання до знаменитої петербурзької німецької гімназії Святої Анни. А вже у 17 навчається у новоствореній російській семінарії при Лейпцигському університеті. Завдяки неабияким здібностям та відмінним оцінкам залишений при університеті. Його наставником став відомий німецький філолог-класик Отто Ріббек. Далі – наукові подорожі країнами Середземного моря та робота в бібліотеках Баварії та Австрії. Професор історико-філологічного факультету Санкт-Петербурзького університету, 28-річний Тадей Зеленінський мав славу не тільки майстерного перекладача, але й блискучого науковця. Перекладає Овідія, Цицерона, Тіта Лівія, досліджує творчість Софокла та Еврипіда. Пише чисельні біографічні нариси видатних культурних та політичних діячів доби античності. Його тексти публікуються в найавторитетніших наукових виданнях країн Європи. У 1922 році європейська зірка, син польського народу та української землі, назавжди залишає рідні терени. Про масштаб особистості керівника кафедри філології Варшавського університету свідчать, наприклад, наступні факти. Британська, Баварська, Паризька, Афінська, Румунська академії наук обрали його до свого складу. А в період еміграції його запрошували читати лекції в найпрестижніші університети Європи. На пароплаві з нами їхав Тадей Францевич. Він сидів на носу у колі своїх учениць. Вони зняли свої шарфи та прикрасили ними канати. Вітер грав цими барвистими пропорцями над головою вчителя, а він розповідав про те, як жителі Афін поверталися з Тавриди або Колхіди до рідних берегів та вдивлялися у далечінь, чекаючи, коли заблищать на сонці золоті списи Афін, що увінчували Акрополь. Тадей Зеленінський. Слава Україні!